Насколько мне известно, это стрелял Лапшаков. То есть Лапшаков говорил, что подбил машину из пулемета. Но никто не спрашивал. Сестра от щось середнє між татом і мамою, але у мене просто очі дуже тато. І це тато молодий тут. Насправді у нас було дуже класне дитинство з татом. Наскільки він міг приділяти ту увагу нам з сестрою, настільки він нам її приділяв. Він дуже любив рибалку, і ми часто з ним їздили на цю рибалку, і згадую, так не хотілося. А він каже, ну давай, ми проведемо класно час, а ти розумієш, це їхати на тиждень, жити в палатках, не помитися. Але, тато це такий вже ентузіазм, давай. Ось він такий впертий, завзятий, за що не візьметься, все в нього в руках горіло. Ой, у нас то вийшло, знаєте, як експрес життя. Як коли життя пролетіло за рік, повністю все життя. Тому що ми познайомилися тільки в 21-му році. Я дуже довгий період була сама після розлучення. І за 2 побачення ми вже почали разом жити, все, відтоді не розлучалися. І через, певно, місяці 3 чи 4 вже побралися зразу, так. Вкусно? Я перший раз п'ю, я не. Це не піна-колада. Це не піна-колада, ні? Ні. От собі шарома ти вертять лізе. А це ж уже Мальдіви. Ага. Остання подорож наша. А коли це було? 13 січня. Це ви за місяць до повномасштабки встигли. Я така подорожуюча, дуже сильно люблю це. Просто фанат. І я його заразила подорожами. І ми за рік, оцей, що були разом, ми в 3 подорожі встигли побувати. Перед тим, як сталося все це, ми полетіли на Мальдіви на весільну подорож. Але він також, знаєте, коли ми подорожували, насолоджувався кожним моментом. Він нарешті почав, як він каже, я нарешті почав жити. Він хапав оцей рік, він хапав оці, прям життя, як з відкритим серцем і з відкритим, як на всі легені. Серйозно? Да. Поздравляємо! Моя лялечка, поздравляю! Ура! Ти поняв, в чому прикол? Поняв. На Новий рік прийшли нас привітати. І таку коробочку принесли, і там оцей знімок з першого УЗД. І так класно написали, що «Привіт, дідусь, я чекаю з нетерпінням зустрічі з тобою». Я кажу, що в нас буде дівчинка. І дівчинка, нічого, буду з нею на рибалку їздити. Росія розпочала вторгнення на землі, з моря і з повітря. З самого ранку надходять повідомлення про ракетні обстріли. The Russian President Vladimir Putin is calling this a, quote, special military operation. Левака Роман Валерьевич, 8 октября 1990 года рождения, проживаю в город Чита, гражданство Российской Федерации, русский. Роман Плівако – російський офіцер, який потрапив в полон у серпні 2024 року. Сам він з міста Чита, що за кілька тисяч кілометрів від України. За місяць до потрапляння у полон вдруге одружився, має сина. Нам вдалося поспілкуватися з росіянином у київському СІЗО, де він зараз сидить. На очередном построении сказали, что наши вооруженные силы начали специальную военную операцию на территории Украины. С целью демилитаризации, денацификации местного населения, и так далее.
Роман Плівалко – досвідчений військовий, який все життя присвятив армії та служив у військовій частині, де навчали строковиків. У березні 2022-го окупант воював на Київщині. Під час спілкування з українськими слідчими, а також під час інтерв'ю зі слідством «Інфо», капітан Плівалко розповів про розстріли цивільних та назвав імена тих, хто міг це вчиняти. После начала специальной военной операции в марте 2022 года по приказу, то есть нужно было собрать танковое подразделение. Вот, был назначен командиром этого подразделения и убыл для выполнения специальных задач. Вы добровольно пошли? Я вышел, да, добровольно. Угу. А почему тогда так решили? Потому что, как вам сказать, изначально вообще, когда начался конфликт, мы все прекрасно понимали, что может случиться момент, когда мы все туда пойдем. То есть кто-то быстрее, кто-то позже, кто-то раньше уйдет. То есть, У середині березня 2022-го Плівалко опинився на позиціях російської танкової бригади, облаштованих у лісосмузі у селі Мила біля Житомирської траси. А можете рассказать, куда вы приехали на позицию, где она находилась, что это было за место? Описать. Последняя позиция, куда мы приехали, где нам уже сказали, что мы будем нести службу, это был участок Житомирской трассы по направлению к Киеву. Не доезжая до Киева, там буквально несколько километров, до 20. Вот. Мы приехали в эту полосу, я там уже увидел технику, стоящую на позициях. Командир батальона задачу поставил, что вот прибыли, выполняем задачу по удержанию левого фланга танкового батальона, недопущение прорыва противника. Житомирська траса була чи не єдиним способом порятунку для сотень людей з Бучі, Ірпеня та інших населених пунктів, які намагалися врятуватися від наступу росіян. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я була з чоловіком в Ірпіні, я була вагітною на той час, а тато був в Києві з дружиною зі своєю. Але подзвонив тато і каже, я буду їхати в Ірпінь, я вас заберу. Я вас заберу, ви там не будете сидіти. Ми були 2 тижні в Києві з татом, ми жили, виходить, всі разом. Так як він був будівельник за освітою, він вирішив, каже, я буду допомагати тим, чим я можу. І чим я можу бути корисним. Тому він почав будувати блокпости, бо він дуже розумівся, як там висота, оці всі там об'єми, з якого боку воно має бути. Тобто це все розрахунки. Він хотів податися зразу ж піти служити. Але так як на той момент перші дні це був бум, просто шалений, йому відмовили через те, що в нього не було досвіду. Поки Олександр Степанечко будував блокпости та ходив на чергування з тероборонівцями у Києві, на його рідний Ірпінь, в якому чоловік прожив усе життя, щоденно сипалися сотні російських снарядів. У місті, що було огорнуте полум'ям, вже стояла бойова техніка окупантів. Покидьки. Йобані тварі. Дивіться. Обстрілювали, більше 30 обстрілів було. Просто жесть. Бо він все ж рвався на Ірпінь допомагати ТРО там. Він каже, ти не розумієш, там моя душа, я туди душу вклав. Для нього це було дуже болісно бачити, як воно все, прильоти, руйнування. Тому він туди так сильно і рвався. Допоки Олександр щодня моніторив новини про рідний Ірпінь та думав, як туди прорватися, російські окупанти, серед яких і Роман Плівалко, вже контролювали відтинок Житомирської траси. Доїхати до Ірпеня, оминувши цю дорогу, було неможливо. Вообще, насколько мне известно, основной задачей это было отключение логистики, то есть удержание участка дороги, участка трассы Киев-Житомир. Вот. Недопущение движения по ней военной техники. Для того, чтобы не смогли застать врасплох наше подразделение. Угу. Что для этого делалось? Как-то экипажи вдоль дорог выставляли? Да, выставлялось, помимо боевого охранения, выставлялись огневые точки, бронегруппы, то есть либо танк БМП, либо просто танк, на определенных участках местности с определенным углом стрельбы, то есть со своим сектором стрельбы.
Потім він оце ж доєднався в телеграм-канали, вже там оце ТРО Ірпеня, ТРО Бучі там і так далі, оці всі. От. І прочитав, що їм потрібні машини терміново. І він каже, я поїду, у мене там 2 машини, одна в гаражі, одна прямо в дворі стояла. Кажу, ну що вони стоять, типу, а вони терміново потрібні. Я не знаю, для чого там конкретно, але не легкові людей возити, а саме грузові. Каже, я хоч так допоможу. Як. Олександр Степанечко кілька разів поривався до Ірпеня різними шляхами, проте щоразу невдало. Чоловіка не пропускали на блокпостах військові ЗСУ, аби не наражати на небезпеку. Позаяк відтинок траси до Ірпеня контролювали росіяни, і там розстріляли вже не одне цивільне авто. Підожди, танки, Саня, стоп. Назад, нахуй, назад, Саня, ми не пройдемо. Їдь. Куда мы, Лида? Ну что, блядь? Голову здесь! Саня, быстрее! Влево! Ну, вообще я знаю, что какое-то время там выпускали людей, но я знаю, что то есть я видел подбитые машины гражданские, кто в них там был. Там были военные несколько машин сожженных, гражданские были машины. Они были уже сожженные? Ну да, то есть какие-то были сожженные, какие-то были с элементами выстрелов в них, то есть с отверстиями пулевыми. Пули были. То есть... Но гражданских автомобилей было больше, чем военных. Ну да. У перші тижні війни для багатьох киян та мешканців передмістя Житомирська траса була дорогою порятунку. Цілі сім'ї виїжджали нею подалі від окупованих росіянами місць. Анна-Марія Микитюк на початку березня вирішила виїхати з Бучі, де вже стояли російські війська. Коли заходили буряти, видно було, що вони типу як мисливці. В якийсь момент я відчула певні такі, хтиві погляди, і мені в цей момент стало дуже страшно, тому що моїй доньці тоді було 12, вона дуже гарна дівчина, і я злякалась. І тоді я зрозуміла, що треба вивозити дітей. Анна-Марія сіла за кермо та виїхала з Бучі до Києва. На задньому сидінні були 2 її дітей – син і донька. Вони рухалися колоною автівок, аж допоки біля села Стоянка, що на перетині Житомирською трасою, росіяни не відкрили прицільний вогонь. І я трохи бачу, що на КП на Стоянці стоїть блокпост. Ми цього не знали, що там стоїть російські БТР, якась військова техніка російська, там багато її було. І тут я дивлюся в дзеркало і бачу в дзеркалі спалахи. І далі я вже чую, що йде обстріл. І автівки отак починають в ліс звертати. Просто розвертаються і в ліс. Я розумію, що зараз ми залишимося одні на дорозі і в нас прилетить. Різко розвернула кермо, і ми влетіли, просто злетіли з траси. І там нахил був, і ми перевернулися на бік і врізалися в дерево. У нас спрацювала пічка, сигналізація, магнітола від удару, просто все спрацювало. І я просто скло, воно не розбилося, а трошки посипалося. І ми, в принципі, в машині просиділи до темряви, а потім виповзли і пішли в ліс з дітьми. 25 березня Олександр Степанечко сів у свою Toyota Land Cruiser Prado та поїхав у бік Ірпеня. Я не знала, що він поїде, бо я ж з ним сварилась кожен раз, коли я взнавала, що він туди рветься. І він просто він мені не сказав про це і зібрався зранку, був насуплений, злий такий якийсь. Коли дивлюся, він навіть не поснідав, то він не сказав нічого. Зранку зібрався, якоби їде на блокпост. Там о 7-й виїхав чи о 6-й ранку. О 10-й ранку Олександр мав повернутися до дружини, проте цього не сталося. Я його набираю, а мені кажуть, абонент поза зоною. Не поняла, думаю, що за приколи. Я ж давай кожні 10 хвилин набирати, а абонент поза зоною.
І тут у мене серце почало, знаєте, вискакувати. А знаєш, що вже 2 рази він поривався на це, і я до шухляди, де лежали ключі від ірпінської квартири, а ключів нема. Боже, в мене все просто впало. Я дзвоню сестрі, ридаю, кажу, Саша, напевно, на Ірпінь. Поїхав. Тато в нас був такий, що от в халепу він не влізе, а якщо влізе, він завжди знайде вихід з неї. І навіть коли він пропав в той день, коли Оксана підняла тривогу, що тато поїхав і вже зв'язку з ним немає, кажемо, давай почекаємо до вечора, це ж тато. І потім це почалося 10 днів аду. Просто ад на землі. Коли ми кожну годину телефонуємо, а телефон не відповідає. І підключаються всі мої рідні, друзі, ми обдзвонюємо всі лікарні, всі морги. І оце так з дня на день, ранок починається з цього. Ясно, що я не сплю. Оксана звернулася в поліцію, наскільки я знаю. Подали інформацію, що зникла людина, що міг поїхати в Ірпінь. Варіанти, типу, поїхати тудою, але ж мости підірвані і залишається тільки в об'їзд. Я виставила пост, що я шукаю тата, що якщо буде якась інформація, там допоможіть. І навіть, уявляєте, мені телефонують, така надія була, що в Черкаській області машина з, його, типу, в нього Прадо був чорна. Ясно, що така, вроді, не помітити важко. І навіть номера, типу, схожі, все. І в мене вже така надія, може, забрали машину, тому що навіть ці хлопці в ТРО, з якими він же ж, якби, працював, я ж до них бігала, все, а вони кажуть, Оксан, ти не хвилюйся, може в нього машину забрали, може його в полон забрали, тому що крузак, він все проходящий по цих там полях, дорогах, тому їх могли віджати. Звісно, що це була Прадо, що це були схожі номери, але буквально там чи літера, чи букви, чи цифри, я вже не пам'ятаю. Не зійшлося. Невдовзі Ларисі у відповідь на її допис про пошуки тата надіслали аудіорозмову між 2 російськими військовими, оприлюднену у мережі. Я боюсь вам це писати, і руки мої трусяться, але почула дуже неприємну підслухану розмову між окупантами. Можливо, до вас це не відноситься, але говорили про чоловіка на ленд-крузері. Сьогодні ще ковзак какой-то їхав. Я йому машу, і сюди що без автомата, все, долбон. И кто сидел тогда? Какой-то мужичок средний, лет 5 сидел. Бля, мирный, немирный. Хрипел, хули уже, я вот с автоматом бил. Машину поджег, сгорел. Мужичок-то мирный. Да хуй его знать его. Какой он, да? Лариса Степанечко тоді не надала значення цьому аудіозапису, адже збігалася лише марка автівки, до речі, досить поширена. Родина продовжувала пошуки. Коли вже наші хлопці звільнили цю трасу, коли відступили російські війська, і перші журналісти потрапили на трасу і побачили оці всі тіла і машини. І в сюжет потрапила машина, яку прислали його доньки. Житомирська траса. Зараз тут дуже тихо і страшно. І вона мені шле і каже, Оксана, подивись, це ж наша машина. Кажу, машина то наша, але тіло не його. У мене пішло, знаєте, як відторгнення цієї інформації. Я не хотіла її прийняти ніяк. Поліція прислала... Вони попросили судмедексперта сфотографувати те, що залишилось від тіла. Я, як зараз пам'ятаю, спочатку чорний пакет і фотографія бірочки, де написано машину, типу номера машини, біля якої знайшли тіло. І там чітко написано АІ-7788АО, я розумію, що це тато. І друга фотографія – це лице
тіла, точніше, що від нього залишилось. Тому що тіло ж було згорене, і по факту, так як він лежав лицем донизу, до землі, було трохи вціліле лице. З того, що я побачила, там, лиця ж немає, губ немає, тільки зуби. Я просто по зубам впізнала, що це тато. Я цю посмішку бачила все дитинство, все життя, і сказати, що це не він, це от просто я дивлюся, це він. І я розумію, так шкода, що ми тебе так довго шукали. Совещания проводились еще дальше, туда, вглубь. Еще, наверное, где-то метров, может, 100. Яка суть цих нарад була? Що обговорювали? Суть совещаний какая была? Что обговорили? Ну, он доводил, если есть новости какие-то, у него же телефон же был, он связывался же с командованием, если новости какие-то были. Ну и командиры докладывали о состоянии дел в подразделениях. Скажіть, будь ласка, якісь були надзвичайні ситуації, події, які могли там обсуждатись? Были какие-то чрезвычайные ситуации, события, которые могли обсуждаться? Один раз на совещании доложили, что машину расстреляли из пулемета. Ориентировочно джип или пикап, я не помню. А кто расстрелял? А кто расстрелял? А расстрелял экипаж, мой экипаж, который был прикомандирован к 4-й роте, который стоял на краю дороги возле билборда. Полонений Роман Плівако показує українським слідчим місця у лісі обабіч Житомирської траси, де стояли екіпажі 5-ї танкової бригади. Цей підрозділ російської армії дислокується в місті Улан-Удэ у Бурятії. Вы вообще этот автомобиль не видели? Этот автомобиль нет. Другие видел подбитые, а этот нет. А де він знаходився, хоч приблизно? Но он на участке трассы находился где-то напротив танка, который стоял. Скоріше за все, він просто, коли їхав, побачив, що відбувається на Житомирській трасі, тому що його вбили в останні дні перед звільненням. Відповідно, він побачив ті машини, побачив ті тіла, і він зрозумів, треба їхати назад. Він, скоріше за все, розвернувся, їхав назад, і на цій заправці, де були якраз російські війська, його і якраз... Насколько мне известно, это стрелял Лапшаков. То есть Лапшаков говорил, что подбил машину из пулемета. Но он подошел, да, сказал, и потом от командира услышал. Но никто не спрашивал. 32-річний старший сержант Дмитрій Лапшаков, який міг розстріляти Олександра Степанечка, мешкає у Читі. Він одружений та має 2 дітей. На початку 2022 року окупант служив у 212-му окружному навчальному центрі танкових військ Східного військового округу. Перед відправленням в Україну його прикомандирували до 5-ї танкової бригади. Из этого экипажа, то есть больше всего, так скажем, как это сказать-то? Выстрелить мог больше всех Лапшаков, вот так скажем. Если бы я, например, взял их экипаж, и мне сказали, что вот открыли огонь, я бы в первую очередь подумал на Лапшакова. Вот так, наверное, это сказать. То есть у него такая репутация? Ну да, он больше заряжен на это, так скажем. За ним уже было такое замечено? Нет, за этим что? я не замечал, но это было похоже на него, на его характер. Какой-то взрывной у него характер или что? Нет, мы там выполняли боевые задачи. Я сейчас не знаю, как вам это объяснить. Мы там выполняли боевые задачи. И больше всех, так скажем, желание выполнять эти задачи было у Лапшакова из того экипажа. Вот так. Покажіть, будь ласка, тепер, де знаходився той танк, який стріляв в сторону дороги по автомобілю. Покажите, пожалуйста. Это нужно в сторону заправки идти. Да. Вот начиная вот от поворота и вот до билборда, вот здесь этот танк стоял. Окоп есть, да. От дороги он совсем рядышком стоял.
Но дорогу полностью было видно. Вот сколько возможно глазом увидеть, столько и было видно. И в ту сторону, и в ту сторону. У розпорядженні слідства «Інфо» опинилося аудіоперехоплення, де Дмитрій Лапшаков спілкується із товаришем та розповідає йому про те, чим займається в Україні. Алло. Алло. Да? Привет. Привет. Это Дима, Лапша. Здорово, ебать, ты чё с Бурятского звонишь? Чё, как ты? Ну, нормально, нормально. Чё ты, где ты, кого ты? Здесь, на переске. Ну и чё, как дела? Хорошо? Ништяк всё? Да. А чё такой вялый? Крузака сжег сегодня. Что за крузак? Пытался сорваться гражданский. Ну и это... Сгорели в нем-то? Ёбнул. Алло, здравствуйте, это Дмитрий Лапшаков? Слідство «Інфо» подзвонило Дмитрію Лапшакову. Він підняв слухавку, але говорити відмовився. За нашими даними, він і зараз залишається російським військовим. У день загибелі Олександра 25 березня російські військові опублікували на своїх телеграм-каналах відео, записане біля траси. На ньому видно, як на дорозі палає автівка. Це Toyota Prado Олександра, який того дня проривався додому у Ірпінь. Сьогодні у нас 25 марта. Прожигаем костер хохлядскими, фашистскими купюрами. Слава России! Слава России! Слава России! А есть сожаление к Украине, к украинцам, к гражданским людям? Да, конечно, есть. Я, в принципе, как человек военный, меня учили всегда воевать с военными, но не с гражданскими. А здесь вы увидели, что здесь я увидел, война что с гражданскими тоже идет? Нет, я видел, что гражданские гибнут. Но они, видите, они гибнут с двух сторон. В плане? Ну, в России же тоже гибнут гражданские. Но в Украине уже тысячи гражданских погибли. Ну, в России тоже, мне кажется, немало погибло. В висновку судмедекспертизи там написано, що помер від кульового поранення в голову. І вся машина, вона була також в кулях, ну, в цьому, але і машина, і тіло, вони ще й згорівші були. Тобто, що було перше, я не знаю. Але я сподіваюся, що він не мучився. Полонений росіянин розповідає, що контролювати відтинок Житомирської траси танкістам наказав колишній командир батальйону майор Тхаро Абатаєв. Він проводив наради та слухав доповіді підлеглих. Він віддавав накази, але фактично він був на місці і був безпосередньо співучасником цих розстрілів. Пару раз от командиров батальона поступала задача, то есть там отработать нужно было по многоэтажному зданию, вот по правой стороне многоэтажного здания. То есть и у меня один танк отрабатывал. Потому что мы были в кольце. То есть был кочующий миномет, он ездил, он с разных позиций бил. Но расстояние где-то до 3,5 километров. Абатаев при мне погиб. Точно дату не скажу, где-то месяц март. Можна сказати, що ці накази віддавались не тільки безпосередньо від цього командира. Такі ж накази поступали і іншим командирам, які відповідали за окупацію Київщини. Преступный приказ и его преступное выполнение – это не есть нормой в наших вооруженных силах. Ну, то есть это не приветствуется. Мародерство, расстрел гражданских, присвоение, ну, то есть разрушение объектов инфраструктуры. Это не приветствуется, это не норма. За это вообще существует наказание у нас. И поэтому спрашиваю, было ли какое-то наказание, потому что было, мы уже знаем Нет, на факт. тот момент никаких разбирательств не было. Угу.
На цей час повідомлено про підозру за результатами розслідування 4 військовослужбовцям. Так, вони обвинувачуються у порушенні законів та звичаїв війни, що спричинили смерть потерпілих. За такий злочин передбачено покарання до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. В Бутінові залишиться? Так, бачу. Після деокупації Київщини у квітні 2022-го слідство «Інфо» відзняло особисті речі та розбиту техніку, яку залишили після себе армійці з 5-ї танкової бригади. Воєнна часть 46-108. Командира 553-го танка. Кілька спалених танків стоять у лісі біля Мили і зараз. Одним із них командував саме полонений офіцер Роман Плівака. Десятки мирних українців їхали Житомирською трасою на захід, подалі від війни. Але їхні автівки нещадно розстрілювали. Деякі поранені змогли врятуватися, але багатьом не пощастило. Їхні обвуглені тіла на сидіннях чи біля авто світ побачив лише після деокупації. Серед них було і тіло Олександра Степанечка, який не виїжджав, а навпаки рвався у Ірпінь, бо вважав за потрібне допомогти. Ну, то, знаєте, то такі етапи були там, як то кажуть, спочатку неприйняття повне. Я хоч і бачиш своїми очима, але ти в це не віриш. Потім відчай. Страшенний відчай. Ну як так, я ж тільки зустріла своє кохання справжнє. Ну хіба так, я вже й Богу казала, ну хіба так може бути? Нащо ти давав, щоб потім забрати? Але те, що буде справедливість, я в це вірю. Це було дуже давно. Мені було, мабуть, років, може, 17 чи 18. Каже, всі ми колись там будемо. Каже, я хочу, щоб ти знала. Кажу, як я хочу, щоб мене поховали. Я кажу, тату, то ти що, до цього ще так далеко? Що ми будемо про це зараз розмовляти? Він каже, далеко-недалеко, але от я люблю рибалку, я цим живу, я люблю воду. І оця ж каже, я хочу, щоб зробили кремацію і мене розвіяли. Щастя вам. І діточок, як на небі, зірочок. Ура! Поздравляємо!